На виставці результати дворічної роботи художників-початківців. Ці картини діти малювали під час свого навчання у школі мистецтв. Тепер творчий доробок молодих майстрів пензля представили на осуд громадськості. Разом із своїми учнями до Житомира приїхав і їх викладач Віталій Правдицький. Він впевнений, що у кожного з дітей непересічний талант художника. Талант в дітей безмежний, особливо коли до мене приходять діти займатися з 3-4 років, то вони все можуть робити. І талановиті вони у всьому, просто потім уже їх, коли вони йдуть навчатися в загальноосвітню школу, їх там забивають сприйняття їхньої, ну, взагалі, відношення до життя. Вони стають більш передбачуваними, адекватними, а свою безпосередність вони втрачають. Представлені картини – це лише перші проби пензля майбутніх Пікассо та Моне. Наймолодший художник ще навіть не пішов до першого класу, а найстарша зараз лише закінчує сьомий. Та попри це, мислять вони не по-дитячому серйозно. Світ не буває не тільки сірим, а ще й різнокольоровим. Як людина уявить його, так ну, і буде для неї. Ну, так моя уява зображає. Таке в мене було настроєння, що такі кольори мені були до смаку, і я так намалювала. Усі роботи, представлені на виставці, це маленькі шедеври. У них відчувається вкладене дитяче тепло, доброта, щирість та безпосередність їх душі.